Понад 40 років ця машина системи «Ураган» простояла просто неба біля Шепетівки на Хмельниччині. Допомогти у її ремонті попросили самі військові. Відгукнулися добровольці із Самбірщини, звичайні автослюсарі та водії маршруток, які до того навіть не бачили такого агрегату. Навиків такого вміння, як такого, не було. Військові нам дали нам книжку, таку посібник для ремонту даної техніки. Ми дали оголошення в газеті, що ми пригнали таку техніку, будемо робити. І люди свідомо прийшли, що треба. От той каже, я служив. Один розкаже, я на такій техніці служив, я безпосередньо знаю, що можна, як можна. На ремонт машину притягнули, бо вона давно вже не їздила. Щоб поставити тягач на свій хід, працювали 2 тижні. І гідравлічну систему, гідравліки, і міст зробили задні. Багато було роботи біля нього. Стояв, поржавіли, шланги погнили, то що, все перебирали. Втім, на свій вік, кажуть ремонтники, тягач зберігся непогано. Серце машини, а це 2 двигуни, міняти не довелося. Масла, все було, солі, все залито в ньому, та він зберігся просто, тому що від старості шланги потріскали, воно ж руки вже мають. На та як на той вік, то він ще фактично в дуже доброму стані, настільки на його руки. Коли тягач поїде на бойові завдання, волонтери не знають, але кажуть, до цього він уже повністю готовий, тож вирушає на Яворівський полігон, а звідти у зону АТО. Під потужною машиною здригається навіть мирна земля. Олег Кухар, головні новини Львова.